А Павлік потік до того урочища. О, чуєш тебе? От є джерело верхнє, 1,8 кілометрів. Добре, зараз туди йдемо. До речі, тут немає таких. Мишей. Пласти налізають один на один. А вот джерело, ага. Тату, це вже джерело. Окей. А, так. Дивися, корінь. Глянь, який корінь. То, що ми їхали, були на Закарпаття, і ми там набирали оту воду. Вона, типу, прозора. Потім така, типу, ржава вже. І що ви не йдете? Та ще десь там якесь одне є. А там ще по дорозі одне є джерело. Йдемо далі. Може, те звичайне. Поламали навіть. Джерело верхнє. А як Діана сказала? О, яїчками пахне. Ну, зараз. Кого? Килимка. Карімата. Так листя є. Ну, мо. Ну і що? Натягне вологу, всі, що буде. Літо. Що то за язик показує там останній? А ну, вийдіть з класу. Язику не показує. Закрій двері. Краса. Та тишина. Бачите ви тут? Легко. А вам не йшли. Так. Я скоротую. Ой-ой-ой. Ще трошки. Шапочку. А чи з чого? Чому тут капличка? А там теж така капличка була.
Там в пещеру можна зайти всередину. Ух ти. Молодь, доброго дня. Може на полі як Що? Це покаже дарунок. Сколич, 1929. Угу. Ну, тут ще весь стрільці, поки я читав, там у них тут був гарнізон якийсь. Ти викликаєш Томуша. Олекса! Олекса!
Яра, обережно. Очками тут знайшли. А то хто? Лисичка.